демонтовував, в общем, ті двері. Ой, відвалилася, коротше, все повністю, типу, стіна. Тут було, та й добре, що воно, коротше, відвалилося. Тут була така плиточкою, типу, обліцованою, типу, наподобі, зараз покажу, як там на другому поверсі, типу. Ну, колись так робили. Типу, ліпили оту плитку, типу, от вона така. Ліпили ту плитку, воно все пообвалювалося, та й слава Богу. Та я і вирішив, в общем, поштукатурити той кусочок, корінчик, зараз виставлю оці всі коники. От. Візьму там, маю якийсь мішок цементу, трохи піску. Хляб-хляб-таляп, хляб-таляп. Та й буде зашибісь.